трибунного приміщення на футбольне поле, і матч розпочнеться. А от і склад Тернополя. І далі за протоколом, за номерами: 4-й Ігор Солдат, номер 33-й Роман Мірошник, номер 8 буде робити навісну передачу. І Роберт робить уже навіс. Можна бити по воротах, добивати можна так само, але ж як не забиває у цій ігровій ситуації. Кутовий то арбітр призначає, але там на добуванні, по-моєму, був Ігор Солдат. Яким чином четвертий номер не зумів? Можна штрафний виконувати, тепер справа фангу. І є удар по воротах, і м'яч у сітці воріт забиває на п'ятій хвилині Роберт Гегедош. У нас рахунок зі стандарту відкрито. Якщо буквально хвилини дві тому пригадуєте, Роберт виконував стандарти з лівого фангу і вирішив зробити навіс. І Солдат бив ногою і завдав цього удару на п'ятій хвилині. Ще раз дивимося, одразу ж повтор. Роберт лівою ногою на виконання. У ближній кут пробиває, хоча й стрибнув Механів, але не зумів прямо із кута витягнути. І м'яч там, здається, ще трошечки стієчку, можливо, зачепив. Дивимося, от якраз цей удар знову низом. Ну там поруч зі стієчкою такий більярдний удар у ближній кут завдав Роберт Гагедо, кого в радіусі 3-4 метрів. Дахновський вже підходить до штрафного майданчика, віддає передачу на Німчанінова. Німчанінов нізом прострілює і міг зараз замикати і в цій ситуації забивати Михайло Сергійчук. Низом у воротарський кут. І вони є вся очна битва, і в нас уже 34-та хвилина у матчі. Хороше закидання до штрафного майданчика, є удар головою від поперечки, м'яч вилетів і влучив в газон, але чи за лінією, чи така в поле м'яч вийшов, чи вже за лінією в ворота. Нормально, але Петько буде бити, схоже, що. Так, Петько, і пробиває Петько по воротах! Рикошет був. Був рикошет від стінки, і м'яч виходить від гравця у жовтій формі. За м'яч, можливо, менше, ніж в півметрі стоїть. Роберт буде сам бити. Так, він сам пробиває, і воротар реагує, добивати можна! Кутовий, немає там гри руку. Вже 47-ма хвилина в нашому поєдинку. Іде навісна передача на дальню стійку. Можна бити по воротах. Є навіть удар по воротах. Був він завданий 7-м номером. Демчук, 33-й, в центрі захисту. Вийшов Дворовенко під 50-м номером замість Вадима Хохлова, який під 3-м номером грав. Давайте продовжу зараз, тому що Тернопільська Нива в атаці зараз. Є пас, є навіть удар по воротах, і все-таки забиває Тернопільська Нива, і рахунок зрівнює на 53-й хвилині. Рахунок у матчі стає нічийним 1-1. Довження, якраз повтор цього моменту. Прохід по флангу справа, іде навісна передача, на випередження зіграв, хоча там поруч знаходився Мірошник, але Мірошника м'яч пролетів після цього саме пасу з правого флангу від Андрія Різника. Саме Різник опинився праворуч. І результативну передачу віддає нападник Тернопільської Ниви Андрій Різник. Ну або Гегедош, можливо, лівою робитиме навіс. Давайте подивимося. Сергійчук робить навісну передачу, є удар по воротах, голкіпер реагує, добивання немає. Друга спроба, є добивання все-таки, забиває Сергій Петько. Центральний опорний півзахисник рівненського Вереса, капітан команди Сергій Петько. Стандарту. Михайло Сергійчук, все-таки, як бачимо, зробив він навісну передачу. Відбувся удар по воротах Солдата. Зумів Механів відреагувати. Подивіться, знову зреагував Механів. Неймовірна блискавична реакція. Захисник там відбив, але відбив і м'яч підвиснув у воротарському майданчику. І вже там далі у боротьбі у воротарському поборовся. Ось тут дивимося, відбиває захисник і поборовся там у боротьбі ще за футбольного стадіону, за парканом фанати Вереса. І з іншого ракурсу, до речі, дивимося повтор цього голу. Так нарешті можна, показує Вадим Подригуля. І це удар по воротах. Не ризикнув взяти м'яч, і там дуже підступно, вдарившись об газон. А після Верес сяде усією командою на свою половину поля, наскільки глибоко буде захищатися. Є удар по воротах все-таки. Вкидання відбулося, але там м'яч потрапив до гравця Ниви і був удар лівою ногою. Не сильний, але все-таки удар той відбувся. І перехоплення у Вереса відбувається. Солдат на правому фланзі з м'ячем. Солдат сильний пас робить. І точний пас проходить на Роберта Гегедоша. Гегедош м'яко перекидає через голкіпера. Гол! На 84-й хвилині Роберт Гегедош забиває 3-й гол у ворота Тернопільської Ниви. Рахунок у матчі стає 3-1. Так, і Соломка виходить одразу ж на заміну у Вереса. Замість Дахновського виходить Юрій Соломка і буде діяти на тому ж самому, в принципі, фланзі. От поки ми повтор бачили цього паса. І класний же пас таки був у Солдата. Він перекинув, зумів перекинути через центрального захисника. Головою там вистрибував, намагався дістати, по-моєму, Вовченко. Але через голову Вовченка м'яч перелетів і потрапив до Роберта Гегедоша. Момент лунає, фінальний свисток, який дає Вадим Подригуля з рахунком 3-1. Рівненський Верес здобуває перемогу.